Бажана благодійність. У Маріуполі учням однієї зі шкіл роздали вітаміни. Безкоштовно, а ще без відома та згоди батьків. Чи всім на користь таке частування, з'ясовували наші кореспонденти. Безкоштовні вітаміни учням Маріупольської школи роздали у понеділок. Коли про це дізналися батьки, багато хто був незадоволений. Согласно инструкции, применение данного препарата в профилактических целях разрешено лишь с 11 лет. Нам 6. Ужас! А если бы ребенок открыл и съел полбанки по дороге домой? У них срок годности до января 2019-го. Кто-то хотел слить. Діти Світлани теж отримали по баночці, але ж жінка заборонила їх вживати. 1 января срок годности заканчивается. Сказали, спонсор дал детям. Мы к такому относимся с опаской. Четверокласника Данила зі школи забирає бабуся Ніна. До корисного подарунка жінка ставиться спокійно. Прийшов, сказав, нам видали всім вітамінки. Тут і все, пачки вітамінів. Я кажу, ти кушаєш? Да, такі вкусні. Сам хлопчик розповідає, школі попередили, що вживати вітаміни необхідно щодня і по одній пігулці. Сразу не стали їсти, але у нас один там з'їв майже штук 8. У цій школі понад 500 учнів. Провести вітамінізацію запропонували батьки, працівники аптеки, пояснює директорка Лариса Бикова. Це сімейна пара, батьки, діти навчаються у нас. Ми погодилися на цю акцію, на всіх діток привезли упаковку по упаковці вітамін. Очільниця школи запевняє, видати вітаміни вирішили разом з батьківським комітетом. Проте зі школьною медсестрою не порадилися, вирішили, що вітаміни зашкодити не можуть. Медики це спростовують. Любой лекарственный препарат может вызвать аллергическую реакцию, тем более ревит содержит и аскорбиновую кислоту. Сколько он съест этих дрожжей, тем более они вкусные, наверное. Конечно, ребенок, не зная, инструкцию читать не будет. Перевищувати дозування вітамінів не можна, наполягають лікарі. Приймати їх потрібно лише за інструкцією. А невдоволених батьків директорка школи запросила на збори, аби пояснити ситуацію особисто. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».